Параграф 39. пристосування організмів для періодичних змін умов середовища. Періодичні зміни умов середовища. Зміни, що повторюються в навколишньому середовищі. Через певні проміжки часу періоди називають періодичними. У природі нашої країни протягом року змінюється кількість надходження сонячного світла і тепла. Температура повітря, опади змінюються відповідно пори сезону року, весна, літо, осінь, зима. Такі зміни називаються сезонами. Щодоби відбувається зміна дня і ночі. Такі зміни називаються добовими. Як ви вже знаєте, сезонні зміни зумовлені рухом землі навколо Сонця, а добові навколо своєї осі. Періодичні зміни умов середовища пов'язані з рухом землі навколо сонця та навколо своєї осі. Пристосування рослин до періодичних змін умов середовища. Коли змінюється день і ніч, то відповідно змінюється освітлення, температура і вологість повітря. Пристосування рослин до зміни півроку вам добре відомі. Взимку рослини перебувають у стані спокою. Іхні корені не поглинають воду, по стеблу не рухаються речовини. Навесні, коли земна поверхня починає більше отримувати від сонця світла і тепла, змінюються умови середовища. Волога, що є у ґрунті, стає доступною коренням рослин. Рослини починають швидко рости і розвиватись. Улітку вологи світла і тепла вистачає для росту і розвитку рослин. Восени світловий день коротшає, ночі довшують, температура повітря знижується. За таких умов уповільнюється поглинання води з ґрунту коренями рослин. Це не сприяє росту і розвитку рослин восени. У багатьох із них опадає листя, відбувається біологічне явище листопад. Листопад дуже важливе пристосування рослин до умов зими. Якби листяні дерева нашої місцевості не скидали на зиму листя, вони загинули, б, тому що листя продовжувало б випаровувати воду в той час, як її надходження з мерзлого ґрунту припинилося. Ялина і сосна легко переносять узимку тимчасову нестачу води. Хвоя випаровує її набагато менше, ніж листки листяних дерев. Рослини пристосувалися до зменшення або збільшення світлового дня, зниження або підвищення температури повітря і ґрунту, кількості вологи та інше, пристосування тварин до періодичних змін умов середовища. Під впливом чинників неживої природи відбуваються періодичні зміни в житті тварин. Одні з них пристосувалися до активного життя в день, інші вночі. Наприклад, горобці, ластівки, денні птахи, а сови пугачі нічні. Сови полюють уночі, тому в них дуже гострий зір і прекрасний слух. Великі і опуклі очі сови вловлюють найслабше світло. Саме тому вона добре бачить не тільки в сутінках, а й у темряві. Кажани також нічні тварини, але на відміну від сов, вони орієнтуються в темряві за допомогою власних звукових сигналів. Це є пристосування кажанів до нічного способу життя. Пристосуваннями тварин до добових змін, умов середовища, є різна активність удень і вночі. Метелики павичеве око і біланка пустяний активні вдень. А бражник березковидний уночі. Денні метелики мають яскраве забарвлення та добре розвинений зір, а в нічних забарвлення невиразне і розвинений нюх. Журавлі, лелеки, солов'ї, восени відлітають на зимівлю в тепліші краї, а навесні знову повертаються, тому їх називають перелітними птахами. Так вони пристосувалися до періодичних змін півроку на нашій території. Адже з настанням зими кількість насіння і плодів, комах, дрібних тварин, якими живляться птахи, зменшується. Птахів, що залишаються зимувати, називають осілими, вони теж пристосувалися до сезонних змін. Під шкірою в них накопичується шар жиру, який захищає від холоду і слугує запасом поживних речовин. Ворони, галки, сороки, граки восени перебираються ближче до людських осель. Крім птахів, у холодну пору року від недостатньої кількості корму потерпають і звірі. Щоб пережити цей несприятливий період, тварини мають різні пристосування, і жак, борсук з осені до весни перебувають в облаштованих норах, а бури, ведмідь у барлозі. У цей час вони не живляться і не рухаються, їхнє дихання уповільнюється, такий стан називається сплячкою. Запаси жиру, накопичені цими тваринами восени, забезпечують їх існування упродовж кількох зимових місяців. Ящерки і жаби взимку перебувають у стані заціпеніння, подібний стан властивий і комахам. Ви, напевно, бачили між віконними рамами зацепенілих мух і комарів. Вони перебувають у такому стані до весни, а потім оживають, починають рухатись у пошуках їжі. Узимку хутро лисиці густішає до літнього хутра додається зимовий підшерсток. У пір'яному покриві птахів розвивається пуховий прошарок. Між ворсинками під черстку та пуху затримується повітря, воно захищає тіло тварин від переохолодження. У зайців хутро не лише густішає, а й змінюється його забарвлення. Взимку заяць біляк стає білим, лише кінчики вух залишаються чорними. Біле хутро дає змогу зайцю залишатися на снігу непоміченим вовками і лисицями. Пристосуванням тварин до сезонних змін умов середовища є сплячка, переліт птахів, накопичення під шкірою жиру, поява підшерстку і пуху, зміна забарвлення тощо. СКАРбничка Знань Людина навчилася впливати на природні пристосування організмів до сезонних змін середовища завдяки штучному освітленню, вчасному підживленню. Та поливу, підтримці температури сприятливою для росту і розвитку рослин урожай у теплицях отримують весь рік. Домашні кури взимку певний період яєць не несуть. Це пов'язано з пристосуванням до сезонних змін у природі, але на птахофермах узимку штучним освітленням подовжують світловий день і кури несуть яйця цілий рік. Будь захисником природи. Узимку птахи можуть загинути не від холоду, а від голоду. Щоб уберегти їх від голодної смерті, потрібне підгодовування. Завчасно зробіть годівниці із пластикових пляшок, пакетів з-під молока чи кефіру або з фанери. Розвізьте їх на деревах біля школи чи свого будинку. Не забувайте зранку або увечері насипати трохи корму, щоб птахи звикли до місця годування. Найкращий корм для птахів насіння соняшника, частину його слід розчавити, просальоно, а також крихти білого хліба. Синиці і дятли полюбляють сире, несолоне сало.